Володимиру Кобилинському 63 роки. Чоловік – найстарший учасник акції. Цей мотопробіг для нього – другий. Минулого року супроводжував учасників акції у межах рідної Житомирської області. Розповідає, мотопробіг сподобався, тому зараз вирішив їхати до кінцевого пункту призначення. У тому році підтримував пробіг, а на цей рік я пообіцяв повністю його проїхати. Я виконав своє слово, їду до кінця. Більшість людей, яких зустрічають по дорозі, реагують доброзичливо, каже Володимир Кобилинський. Дуже добре. Маріуполь, та вся сторона, раді, люди дуже раді. Хоча є, не без цього, є люди ті, що, як кажуть, закриваються якоюсь ширмою, думає одне, говорить друге, є і таке попадається. Ну, в основному всі люди дуже привітують, раді і бажають щастя, хорошої дороги. Всеукраїнський мотопробіг єдності організували втретє. Стартували 15 липня в Ужгороді. Мотоциклісти мають подолати 3310 кілометрів та проїхати 33 міста. Один з учасників В'ячеслав Тобіяш розповідає, мета акції – продемонструвати єдність українців та представників національних меншин, які проживають на території нашої держави. Ніякої політики немає, ніяких десь спонсорів. Це все ентузіазм. Самі. Просто показати людям, що ми всі однакові, ми всі єдині. Україна многоязична, рускоязична, україномовна, модеру бесен, екмерин модеру, водьок, унгару, надяншоко модерок. Серед учасників не тільки чоловіки. Юлія Пащенко бере участь у мотопробігу вдруге, ділиться враженнями. В цей раз трошечки, ну як сказати, і краще, і не дуже краще. Того, що краще того, що ми захватили більше міст українських. А погано то, що для цього, щоб це все зробити, ми поїхали тими дорогами, яких немає. І того виходить дуже важко. В кожному місті на зустріч учасникам акції приїжджають місцеві мотоприхильники. В Миколаєві також. Один з тих, хто зустрів байкерів тут, Володимир Алексєєв, говорить, підтримує об'єднавчу мету учасників мотопробігу. Це дуже класно, що нарешті воно дісталося нашого міста. І мета акції, вона дуже проста. Вона це не політична акція, це за неї не стоїть ніякі там політики, чи якісь там партії, чи якесь там спонсорство. Це просто мета, ідея байкерів з різних міст об'єднатися і приїхати всією державою, щоб своєю дією показати, що це наша держава, вона єдина. Миколаїв – 32-е і передостаннє місто у маршруті мотопробігу. Завершиться акція в Одесі. Кінцевого пункту учасники планують дістатися завтра.